Чи готові вчителі звичайних шкіл прийняти дітей з особливими потребами? Запитаємо в Лариси Самсонової. Вітаю вас. Лариса Самсонова – генеральний директор директорату інклюзивної та позашкільної освіти Міністерства освіти і науки України. Впевнена, інклюзивна освіта в Україні вже діє, а те, що є школи, які відмовляються приймати дитину з особливими потребами – це людський фактор, на який ми повпливати не можемо. Ларисо, поясніть нам, чому деякі школи відмовляються створювати інклюзивні класи? Справа в тому, що зараз просто такий процес, коли батьки свято вірять. От вони прийшли в школу, директор каже, ні, ми не можемо вас прийняти до школи. Ви уявіть, що директор прийде у відповідальні органи і скаже, його спитають, ви відмовилися дитині? Та він скаже, мене просто батьки неправильно зрозуміли. Підставою для зарахування дитини до закладу є письмова заява. От якщо письмова заява написана до директора школи, і директор письмово відмовив, от тоді вже всі інші рішення мають розглядатися в суду. Батьки бояться. Вони багато дуже звертаються до нас, як до громадських організацій. І кажуть, ні, ми боїмось, бо там у нас тільки одна школа, я з ними посварюся, а потім до моєї дитини будуть погано ставитися. До вашої дитини вже погано ставляться. Гірше вже не буде. І якщо ви хочете, щоб ваша дитина здобула освіту, то боріться. Далі в головній темі ви побачите, як інтерв'ю з випускницею педколеджу завершилось приїздом наряду поліції. Ми розкажемо, чим закінчилась спроба мами Поліни вибити для доньки інклюзивний клас. І чому сама особлива дівчинка тепер проти інклюзії. Дочекайтеся. Закрийте, будь ласка, ворота. Ми чекаємо поліцію. Нам казали, не підходьте, це особлива дитина, краще не спілкуватися. Боялась підійти і сказати, що я не розумію. А часто я чувствую свою вину. Також вони бояться про це розказувати, щоб в них не було проблем на роботі. Відам кабінет директора, я вам все розкажу. І буде от таке от інтерв'ю. Ми повертаємось до історії Поліни, яка після 5 років навчання у звичайній школі змушена була піти звідти. Що ж такого сталося? Дивімося. 4 роки Поліна пережила інсульт. У мене не працювало все. Вона була занадто здорова для інтернату і занадто слабкою для звичайної школи. Я не знала коли-то. Як тоді, як боротися з цим. А в школі, яка, здавалося, підійшла дівчинці, її зацькували. Я просто боялась. Боялась підійти і сказати, що я не розумію. Що трапилося на шкільній дискотеці і чому Поліна знову, як у 4 роки, опинилася у лікарні? Мама така, ого, у тебе 200 пульс. Та чому дівчинка з особливими потребами вчиться у звичайному неінклюзивному класі? Того вечора Поліна вперше наважилася піти на шкільну дискотеку. Вона все ще сподівалася бути, як усі. Я була пустим містом, можна так сказати. Була сірою мишкою. Та замість танцювати і веселитися з однолітками, Поліна весь вечір підпирала стінку. Дівчинка так розхвилювалася, що ледве дійшла додому. Я пішла зі школи. Мам, мені плохо. У мене кружиться голова, мене клонить в сон. Мам, мені поміряла давлення. Мама така, ого, у тебе 200 пульс. І ми визвали скорую. Цькування та ігнорування в школі, виснажливі тренування з плавання, а вона професійно займається спортом, та ще й тато з мамою розлучаються. Усього цього дівчинка просто не витримала. У Поліни стався серцевий напад. Мене продержали в 6-й лікарні, купували пароксизмальну тахікардію, і тоді ще 2 тижні там лежала. А часто я чувствую свою вину. Олена вирішує, до тієї школи, де зацькували її особливу донечку, вони не повернуться. Після лікарні Поля дуже слабка, а йти в нову школу – це знову стрес. Тож мама переводить її на екстернат за 4 000 гривень на місяць. Тобто викладачі навчають дівчинку за шкільною програмою індивідуально. І підхід до навчання особливий. Тебе треба завжди робити зарисовки. Не писати, наприклад, по фізиці обозначення там, що таке путь. А тобі треба зробити зарисовку і зрозуміти, що це таке. За півроку Поліна повністю наздоганяє шкільну програму до 8 класу, але в кінці навчального року плату підвищують удвічі, і безробітна мама не може так дорого платити. А там великі гроші були. Государство. 1980 і все. На Поліну дуже багато грошей уходить.
Тож знову доводиться йти до звичайної школи. Цього разу мама обирає заклад, де індивідуально навчається знайомий Поліни хлопчик на інвалідному візку. Для Олени це знак. Напевно ж, там таки вміють поводитися із особливими дітьми. Десятий клас – урок української мови. Поліна сидить на першій парті, і вчителька час від часу перепитує, чи вона все зрозуміла. Як ні, кличе до дошки. Так, як ідуть, шукаємо приголосник. Р яка буде? Пов'язана. У цій школі майже на 800 дітей. Поліна навчається третій рік. Одразу, як прийшли сюди, Олена вперше заговорила про інклюзію. Та тоді ніхто не уявляв, як це організувати. Вони не могли зрозуміти, що це, зачем це. Що це і навіщо, Олена знає не гірше за міністра освіти, бо вивчила закон вздовж і впоперек. Тому повела Поліну на медико-санітарну консультацію, або там обстежили дівчинку і сказали, як її мають навчати у звичайній школі. Утім, замість додаткових занять із предметів, з яких Поліна відстає, їй пропонують програму для першачка. Нам не могли предоставити те, що мені потрібно. Тобто нам могли предоставити логопеда, ритміку, бісероплетення, психолога. Психолог мені нужен, а от все остальное мені не нужно. Мені нужна, наприклад, там математика або український язик. Кілька кіл бюрократичного пекла і все марно. Інклюзивна освіта їм не піддається. Ми приносили в школу, школа подавала в департамент, ті заворачували. Де той камінь спотикання? Ми з Оленою йдемо запитати в департаменті освіти. Жінка показує документи і нам пояснюють, не могли запропонувати дівчинці додаткових занять з математики і мови, бо їх немає кому проводити. Відбулися певні зміни. От, і розумієте, там ну не завжди вони до нас доходять вчасно. В першому переліку постанови 88 від 14.02.2017 року були години інваріантної складової. І на ці години можна було брати спеціаліста. Зараз, відповідно до нормативних документів, не можна це зробити. Тобто не могли вже дати додаткові заняття? Да. Там написали, що потребує індивідуально. Тобто, в принципі, школа могла це все вирішити. А школа і вирішила. Але що? Не пропустіть далі. Чи погодилась Поліна на інклюзію, за якої б отримала лише уроки з логопедом та бісероплетіння? Я вірю в інклюзію, тому що є такі діти, включаючи і мене, яким потрібні потребності в образованні. Про що мріє особлива дівчинка? Це дуже романтично. Які вершини ще планує підкорити? Я для цього дуже багато працюю. От реформа в дії. Чи все так, як задумувалось? Ну, по-перше, це все-таки приватний випадок, коли на місцях трактують цю реформу як хочуть. Насправді, давайте будемо відвертими, що з одного боку, дійсно, держава забезпечила і субвенцію, і відповідне законодавство, да, нормативні акти, які чітко говорять, що має отримати така дитина в інклюзії. З іншого боку, ми досить часто стикаємося з тим, що люди або не читають ці нормативні акти, буває і таке, або просто чинять опір. Да, вони от не хочуть. Їм так простіше. Да, їм простіше так, щоб така дитина, можливо, пішла в іншу школу, і у них не було з цим проблем. І я вважаю, що це проблема номер один в інклюзивній освіті. Не проблема в коштах, тому що ми можемо взяти багато сьогодні, сотні вже шкіл в інклюзії. І є ті школи, куди заходиш, і дійсно, ти бачиш, як світяться очі у вчителя, у директора, як вони тобі розповідають про те, які ці чудові діти з особливими освітніми потребами, і як вони вибудовують цей процес. А є ті, кому байдуже. Ти не можеш сьогодні змінити в цьому мозку, який звик по-радянському мислити і ставитися до цих дітей, як до хворих дітей. Тому поступово і будуть ці зміни. А ті, хто не хоче працювати, вони будуть змушені працювати. Хіба що інша річ. Чи готовий я, як батько такої дитини, віддати свою дитину в клас до такого вчителя, якого змусили це робити, який не хоче це робити. Чому молоді вчителі відмовляються працювати з особливими дітьми? Наша наступна історія мала би бути зізнанням випускниці педагогічного коледжу, а стала зізнанням самого керівництва навчального закладу. Але чому під час зйомки довелося викликати поліцію? Дивіться.
погрози. Шановні, якщо ви не перестанете знімати, я вам розіб'ю камеру. Чому візит головної теми так збурив керівництво педагогічного коледжу у Чернівцях? Я знана людина в Чернівецькій області. І хто на кого викликав поліцію? Дивіться. Я навчалась в цьому закладі, педагогічний коледж Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. І цього року я його закінчила. Після 4-річного навчання, отримавши диплом учителя початкових класів, Інна пішла працювати вихователькою дитячий садочок. Дівчину запрошували працювати асистентом учителя в інклюзивний клас з особливими дітьми. Та вона відмовилася. Я їх боюсь, тому що я не знаю, як з ними спілкуватися взагалі. Інна зізнається, що боїться особливих дітей, бо її ніхто не вчив, як з ними поводитися. Ми вивчали просто, які є синдроми дітей. Корекційна педагогіка у нас тривала тільки півроку. З інклюзивними дітьми у нас не було навіть практики. Та попри відсутність фахових знань, більшість випускників пробують себе на цих відповідальних посадах. Хто йде працювати на інклюзію, це випускники, які не можуть влаштуватися саме вчителем початкових класів. Та витримують молоді вчителі в інклюзивних класах зазвичай недовго. Вони розповідають, що дуже важко, вони хочуть звільнятися. Також вони бояться про це розказувати, щоб в них не було проблем на роботі. Для особливих дітей у школах немає ні фахових учителів, ні програм, ні підручників. Мої колеги працюють, і вони теж казали, що вони самі в інтернеті складають план, тому що немає цього в школі. І, власне, на цьому наше відверте інтерв'ю з Інною мало б завершитися. Але ні. Керівництво педколеджу, певно, вирішило, що ви маєте право знати про інклюзивну освіту в Україні більше. Добрий день. Зйомки без дозволу. А ви хто? Ми на базарі. Добрий день, чи що? Знайомтеся. Мирослава Іванівна Сичова. Чому ви тут? Ні, індустріального. Чого ж би я сюди заїхала? Заступник директора Чернівецького педагогічного коледжу. Мене звати... Ні, я ви... рада, що вас звати, але скажіть, хто вам дозволив проводити зйомки? Будете зі мною говорити, чи ви... Я вже викликала поліцію. Супер. На всякий случай, йдемо тоді разом. Дуже добре. Заслужений учитель України. Шановні, якщо ви не перестанете знімати, я вам руки від камери заберу. Добре. Така поведінка викладачки – це бурхлива реакція на те, що наша знімальна група нібито не отримала дозволу проводити зйомку на території коледжу. Проте тут варто повернутися трохи назад і розставити усі крапки над «і». Доброго дня. Ми тут запишемо одне інтерв'ю на території, просто щоб ви не переживали. Про те, що журналісти захищені законом про інформацію та мають право безперешкодно відвідувати приміщення суб'єктів владних повноважень, заслужена викладачка навіть чути не збиралася. Закрити, будь ласка, ворота, ми чекаємо поліцію. Та коли приїхала поліція, жінка одразу заговорила по-іншому. Уйдемо в кабінет директора, я вам все розкажу. І буде от таке от інтерв'ю. Ну що ж, ми не проти подробиць. І зайшовши до кабінету педагога, одразу чуємо разючу правду про інклюзивну освіту на Буковині. Не готуємо спеціалістів для роботи з дітьми з особливими потребами. Усе, чого вчать майбутніх спеціалістів у цьому закладі, це лише розрізняти хвороби дітей. Реформа то була, але кадрів то не вистачає. То, що працюють. І те, що треба, це різні речі. З ваших слів я можу зробити висновок, що реформа не на папері. Та реформа в дії. Якщо вас цікавить ще моя думка з цього приводу, то я вам скажу. Ці діти, які мають особливі потреби, вони себе некомфортно відчувають у масовій школі чи в масовому дитячому садку. Уявіть собі, сидить на задній парті разом з помічником вчителя, хай буде так, дитина, яка має ДЦП, порушення опори і руху. Вона сидить, ті діти, перерва, вони штовхаються, бігають, граються, а вона далі сидить, вона замикається в собі. От я правильно розумію, ви вважаєте, що діти, особливі діти, повинні навчатися в особливих закладах? Так, поки що. Я не погоджуюсь з такою позицією, хоч і ця людина вважає, що вона знаний педагог, але вона відстала десь на років 30, десь загубилася ще в радянському просторі, і, можливо, їй треба вивчити досвід інших країн і близького зарубіжжя, не треба далеко ходити, і треба почитати взагалі, які права має сьогодні дитина. Тому це її особиста думка, і, на жаль, таких людей сьогодні чимало, які
так, як і раніше, вважають, що такі діти мають бути відділені від інших дітей і навчатися чи то в закритих там інтернатних закладах, ще десь. Багато хто вважає їх необучаємими, да? Тобто от такий вислів ми дуже часто чуємо, що їх не можна навчати. А знову ж ми говоримо про нашу медичну модель, яка ще залишається, що ці діти потребують лікування, байдуже що в нього. І ніяк вони не хочуть взагалі зрозуміти, що сьогодні вже працюють інші закони. Отже, що сьогодні маємо? Інклюзивна реформа до шкіл прийшла, але до тих, хто вчить педагогів, іще не дійшла. Що зараз ми робимо в Міністерстві освіти? Ми робимо те, що ми взагалі намагаємось змінити кваліфікаційні характеристики. Тобто поставити такі вимоги до вчителя, щоб заклад замовляв ці програми. Тому що якщо вимоги до вчителя поки що не стоять, чи він має все знати про інклюзивну освіту, хоча б базові якісь знання мати, що він взагалі має знати, як навчати таку дитину. І коли такі вимоги до вчителя будуть стояти, коли в заліковій книжці студента має бути предмет з основ інклюзивної освіти, і там має бути стояти оцінка, тоді керівники закладу думають, так, а де ж мені ці програми взяти? Я вже знаю такі приклади, що навіть через корпус миру замовляють собі спеціалістів, вузи спеціалістів із тих же Сполучених Штатів Америки, для того, щоб вони навчали всередині спеціалістів. Але це бажання має бути вищий навчальний заклад. Ми його змусити це робити. Ми можемо вимагати, щоб він це робив, а змусити, ну я не знаю, не може. Зрозуміло. Так.